Привіт-привіт, наші любі хлопчики та дівчатка! Привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку справу, як вегетаріанство. Взагалі, харчуватися корисно дуже таки допомагає поновити організм, його налаштувати якісь певні обмінні процеси, щоб людина не хворіла. Ну, взагалі, користуватися, власне, певним процедурою їжі, прийняття їжі, як ти вважаєш, бути вегетаріанцем, це взагалі корисно чи не корисно? Я вважаю, що це корисно, але я б не змогла прожити без м'яса. Я розумію, що це корисно, це треба людині. Є такі люди, які дійсно хочуть цього, не люблять м'ясо, не люблять вбивати тварин, і вони це вважають диким, дуже поганим, і тому їдять саме тільки овочі і крупи різні. Як ти вважаєш, таке харчування є повноцінним? Оскільки я, наскільки знаю, людина має вживати білки, жири та вуглеводи у певній кількості. Тобто, щоб бути здоровим та повноцінним, ну, треба їсти все. В тому числі і продукти тваринного походження. Ну, я думаю, я вважаю, що це все одно корисно, бо де живуть люди, і деякі люди живуть набагато довше, ніж люди, які харчуються тваринами. А як ти думаєш, а виключно, ну, взагалі важко себе, ну, стримати перед тим, щоб не їсти м'яса, або там молока, або сиру? Як вважаєш? Я б не змогла. Я не можу без м'яса. Я не змогла навіть дня прожити без нього. Але, напевно ж, є такі люди, які знають і це, і самі в себе вговорили, щоб їсти саме тільки овочі, крупи, тобто бути вегетаріанцем. І взагалі звикнути до такого раціону. Ну, насправді, тут нічого страшного такого немає. Бути вегетаріанцем – це не так, як ми вважаємо, і погано. Оскільки організм людини, він звикає вживати певні там здорові корисні продукти, овочі, фрукти, крупи тощо. І загалом таки він, ну, далі харчується цим. А як вважаєш, а як людина-вегетаріанець, він, коли йде до супермаркету, наприклад, він обирає якось певну там продукти. Наприклад, якщо брати булочку або тістечко, він же не знає, з чого воно взагалі, що туди входить? Можливо, там є яйця або молоко. От як обирати такі продукти вегетаріанцям? Мені здається, вони зовсім не їдять такого, але, напевно, вони дивляться на суставки. Як це не їдять тістечок? Ну, так не їдять. Це здоровий образ життя. Я вважаю, що вегетаріанці – це така людина, що їсть тільки овочі і крупи. Мені більше нічого. Солодощів абсолютно він їсть. Так, мені більше нічого не лізе в голову, що можна їсти тим, хто не їсть продукти тваринного походження. Ну, а взагалі, ти б таки прийняла такий раціон для себе? Ні. Ні. Я б, напевно, теж не прийняла. А тож, давайте подивимося, що думають наші маленькі чомусики про таких вегетаріанців у нашому наступному сюжеті. Веган – это тот, который вообще не ест ни мяса, никакую еду, кроме травы, фруктов. Веган – это кто не ест молоко, твороги всякие, мясо, а только ест всякие фрукты и овощи, и бобы, и орешки. Вегетарианец, который вообще не кушает мясо, не кушает молоко. Я ем мясо. Это те, кто не едят мясо, молоко, твороги всякие, яички, едят всякие бобы, там орешки, травку, фрукты, овощи, ягоды еще. Они не едят мясо, они дохлые и слабые. Потому что он против, чтобы животных убивали. А есть люди, которые не едят. Это иногда вредно, потому что человеку все равно надо мясо кушать, а еще курочку. У нас был сосед-вегетарианец, и у него через 5 месяцев жена ушла. От такі вони вегетаріанці. А взагалі, чи знаєш ти, Софійко, звідки пішло це визначення вегетаріанства?
Я не замислювалась, але я напевно знаю, що в англійській мові є слово vegetable – це овочі, і от напевно з цього слова пішло це. Так, і з цього також воно пішло. А ще є така думка, що першими термін вегетаріанець почали вживати у 1842 році. І, до речі, ще була така спілка, британська вегетаріанська спілка, власне, заснована тоді, як ти вважаєш. Там були, власне, вегетаріанці, зібралася така купка вегетаріанців та створила свою таку от спілку. Ну, я напевно. Ну, певно, це правда. Я не уявляю їх, напевно, так багато. Я думала, їх там, ну, мільйон на всій світ, а не так багато. Я не кожен день зустрічаю вегетаріанців, наприклад. Ну, так. Це, звичайно, такі люди об'єднуються між собою, котрі, власне, харчуються певним раціоном і знаходять один одного за таким же принципом. І от. І ще це слово походить із такого латинського, як «вегетус». Тобто, це означає веселий, бадьорий, жвавий, здоровий. Тобто, можемо зрозуміти, що вегетаріанство означає, в принципі, таке здорове харчування, як ми бачимо. Ну, а взагалі пристосуватися до такого, звичайно, таке легко. Коли людина, ну, постійно вживає одне і те ж корисні продукти, воно організм сам звикає і більше він потім не хоче нічого шкідливого вживати. А як взагалі ти думаєш, чи важко бути стриманим, аби бути вегетаріанцем? Я вважаю, стриманість – це риса характеру, яка присутня тільки у розумних та мудрим людям. Стриманість, мені здається, тільки вчаться, вона не дається зразу, її треба тренувати в себе. Вона й буває фізична та духовна. Духовна – це коли ти не говориш поганих слів, коли думаєш тільки о хороших речах. А фізична – це, наприклад, це дієта, коли ти не позволяєш собі їсти чогось шкідливого та солодкого. Стримуєш себе перед якимось шоколадкою, так? Так. Ті ж вегетаріанці роблять саме так. А, власне, стриманим бути важко. От як можна навчитися стриманості? От якщо тобі сьогодні хочеться з'їсти там той саму ту шоколадку або цукерку, чи можна якось навчитися цього не робити? Мені здається, це... Виховати себе. Виховати, так. Це не можна так з'їсти і забути. Це треба тільки перетерпіти. Це треба убрати все солодке, щоб не їсти його. Потім не дивитися з нього, не думати, може зайняти себе чимось другим, щоб забути про це, щоб забути про солодке, про це шоколадки. Уже скільки в тебе своїх особистих методів. А ти стримана? Від чого ти стримуєшся? Чи є в тебе якісь такі? Явно не від солодкого, це по мені видно. Але, ну, мабуть, є деякі речі, через які я стримуюсь. Наприклад, інтернет, тому що було б моя воля, я б сиділа в ньому цілими сутками, не ходила б в ту школу, але, може, та стриманість мені допомагає, і я відкладаю від себе цей інтернет і берусь за голову. Так, це дійсно ти правильно робиш, тому що братися за розум. І взагалі стриманість нам дуже багато чому допомагає. І, власне, давайте трішки дізнаємося про цю рису характеру із нашого наступного сюжету. Стриманість – це душевний стан, який ніколи не переступає межі здорового глузду. Стриманим є той, хто контролює прагнення, що суперечить здоровому розуму. Стримана людина володіє собою настільки, що бажає тільки праведного і чесного. За характером такі люди не скоять нерозумних вчинків. Ця риса стримує бажання зробити щось погане і забезпечує рівновагу та контроль над вчинками у своєму житті. Стриманість забезпечує панування волі над інстинктами і втримує прагнення у межах чесності. В основі етичних норм давньогрецької етики лежав один важливий принцип. Він був чітко виражений уже поетом Гесіодом – «Міру в усьому дотримуй». Тому зло розумілося як безмірність, а благо – як стриманість. Стриманість належить до позитивних рис характеру. Людина може вберегти себе від конфлікту, можливої небезпеки та поганих наслідків. Стримуватись можна від поганих звичок, проявів агресії та інших нерозумних бажань.
Софійко, як ти взагалі вважаєш, стриманість має якісь негативні сторони? Я вважаю, що ні, але, мабуть, в деяких випадках це стриманість все ж діє негативно на людину, але це, мені здається, в одиничних випадках. А як воно може діяти негативно? Наприклад, стримує себе кудись поїхати за кордон, от стримую, і тут бац, воно відбувається, я не втримуюсь і їду кудись. Ну, мабуть, так, тому що людина думає, що потім треба буде купити щось поїсти, наприклад, на останні гроші, напевно, їде, і що потім надо треба... А далі буде... треба вже буде думати, як вижити подработку якусь. Це дійсно. Ну, оскільки стриманість – це є така більш позитивна і в деяких випадках негативна, але якщо правильно зрозуміти, що ми хочемо взагалі досягнути, то стриманість нам допоможе це зробити. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, бажаємо вам приємного перегляду наших мультфільмів і говоримо вам до наступної зустрічі. До побачення!